Вранці 8 вересня росіяни нанесли удар по приватному сектору Сум. Зазнали значних руйнувань будинки мирних громадян. До місця події негайно прибули рятувальники. З-під завалів надзвичайники витягли чоловіка та жінку. Нині вони в реанімації. За попередньою інформацією, двоповерховий житловий будинок зруйновано вщент. Пошкоджень зазнали більше 20 осель та 8 транспортних засобів. Пожежу ліквідовано. Роботи тривають. А контррозвідка Служби безпеки України по гарячих слідах затримала росіянку-інформаторку, яка коригувала ворожі удари по Сумах 7 вересня. За даними слідства, наведенням російської зброї по прикордонному обласному центру займалась громадянка Російської Федерації, яка має посвідку на проживання в Україні і тривалий час мешкає у Сумах. Після початку повномасштабного вторгнення Росії жінка почала дистанційно співпрацювати з головним управлінням Генштабу Збройних сил країни-агресора, відомого як ГРУ. За вказівкою воєнної розвідки Російської Федерації, їхня поплічниця збирала інформацію про міські об'єкти, які вважали місцями можливого перебування українських захисників. Для збору розвідданих вона обходила територію обласного центру, нібито у власних справах, або втемну випитувала потрібні відомості у своїх знайомих. Отриману інформацію фігурантка відправляла ворожій спецслужбі через месенджер у вигляді текстових повідомлень з координатами українських об'єктів. Крім того, вона виконувала ще одне завдання російського ГРУ – створення на території обласного центру власної агентурної мережі. Для цього зловмисниця підшукувала своїх однодумців, яким пропонувала піти на співпрацю з окупантами у війні проти України.